Я би, власне, хотіла розпочати з вами розмову про сьогоднішню зустріч у форматі «Рамштайн». Сьогодні, між іншим, річниця такого саміту, такої зустрічі. Коли говорити про результати, та й, в принципі, за роботу цього Союзу за цей рік, наскільки він був ефективним, як вам здається, наскільки зробили максимум із того, що могли? Я думаю, що формат «Рамштайн» є необхідний формат. Якщо дивитися, що в ньому бере участь понад 50 партнерів, які допомагають Україні. Вони вже, якщо не помиляюся, 11-й раз зустрічаються на тій військовій базі в Німеччині, яка називається «Рамштайн». І вони узгіднюють свої позиції. Вони, по-перше, вивчають, що кожний партнер може віддати або постачати в Україну. Як можна гармонізувати ці всі передачі, щоб не всі подавали одно, а другі нічого. Так що це дуже-дуже важливі речі, які вимагають багато часу. По-перше, там є ефект заяви, хто що заявляє. А по-друге, є там ряд інших питань, які стосуються не тільки того, що будете давати, але й логістики, як допроваджувати, і як зробити з того, щоб гармонійно та зброя, яку передають, тоді включалася в Збройні Сили України. І є також, які пріоритети є України, бо наш міністр закордонних септо оборони, міністр Резніков також їде, бере участь у тих перемовинах і бачить, що можливе. І, скажіть, про це, і також доповідає партнерам, що потрібно. Скажіть, пане Зелен, коли говорити про військову підтримку Бельгії сьогодні і загалом про те, наскільки Бельгія сьогодні як держава переживає спільно з Україною все те, що відбувається, і наскільки активно долучається, про які тенденції можна сказати? От за рік вже повномасштабного вторгнення, відколи Росія атакувала нашу державу, які тенденції? Вони до зменшення чи до зростання? Тому що ми розуміємо прекрасно, що держави-партнери можуть втомлюватись, можуть виснажуватись фінансово, морально, матеріально, ресурсно, як у Бельгії? На жаль, мушу вам сказати, що в Бельгії декотрі члени парламенту дуже критикують бельгійський уряд за те, що він замало робить. Бельгія досі дала близько 200 мільйонів, на 200 мільйонів євро військової підтримки України, і також, якщо не помиляюся, на 44 мільйони євро палива. Це також потрібна річ, дуже необхідна річ. І бельгійці критикували за те, що вони, наприклад, не постачали своїх танків колишніх леопардів. Але тут ціла справа така досить неприємна вийшла, бо уряд позбувся тих танків, їх відпродав, списав їх із, скажімо, своєї власності і відпродав якісь приватні компанії. А тепер, якщо хочеться повернути ті танки, то їх треба викупити, належно, скажімо, підготовити, там, відремонтувати. І воно буде виходити багато дорожче, ніж ті гроші, що вони за них отримали, коли їх продавали. Так що тут такі неприємні речі. Але Бельгія не тільки, скажімо, в воєнному аспекті багато допомагає Україні, вона тут приймає також наших воїнів, які були поранені на фронті. Я мав нагоду з декотрими з них зустрічатися, вони тут лікуються в дуже добрих шпиталях. А одна річ, з якою Бельгія дуже цікава є, це що вона дуже багато арештувала грошей, російських грошей. Активів російських. Не тільки активи, але також і фінансові потоки. Якщо йдеться, знаєте, що система SWIFT, яка робить міжбанкові розрахунки, вона знаходиться в Бельгії. І тою системою також користується, чи користувалася Росія. Так що Бельгія заарештувала 190 мільярдів транзакцій, які йшли через SWIFT, і 60 мільярдів чистого майна, яке посідали ті олігархи в Бельгії. Так що це дуже велика сума. А потенційно хоча б якась частина від тих грошей може бути за відповідними рішеннями, безумовно, направлена Україні, до прикладу, на відновлення, як репарації, та, ну, от в якомусь такому форматі, який буде вибрано, безумовно?
Ви знаєте, що про ці питання тепер говориться не тільки в Бельгії, але говориться на рівні Європейської комісії. Єврокомісар, який займається питаннями юстиції, Рейндерс, є бельгієць. І, власне, ті питання обговорюються із ним між різними країнами, де було заарештоване це майно, і щоб бачити, щоб воно юридично було відповідно оформлене, щоб пізніше не було скарг чи оскаржень проти відповідних країн, які там заморожували це майно, тоді не знали, що з ним робити і так далі. Так що тут юридична точка зору є дуже важлива. І не забуваємо, що ми завжди говоримо, що ми є правовими державами, так що право має бути і юридичний аспект цього всього має бути дуже, дуже акуратно, скажімо, узгіднений і установлений. А коли характеризувати загалом взаємини України і Бельгії, які б ви оцінки поставили таким взаєминам? Наскільки потужно працює українська дипломатія і бельгійська, власне, в кожній із країн? От що не вистачає, можливо, або ж де треба налагодити співпрацю, у яких сегментах, у яких царинах? Я думаю, що відповідно до можливості і до ситуації, яка тепер існує, українська дипломатія робить, я би сказав, великі зусилля, щоб працювати так, як треба. Але, на жаль, ми знаємо, що коли відбувається війна і є воєнний стан і так далі, дуже важко країні, скажімо, диспонувати своїм бюджетом і знати, куди унапрямувати пріоритетно свої гроші. Так що перша річ, очевидно, це війна, це фронт, треба допомагати військовим, родинам, які постраждали і так далі. Дипломатія, на жаль, не є пріоритетом. Вона є по собі пріоритетом, але не першим пріоритетом. Так що, якщо би ми могли мати в Брюсселі більше дипломатів, воно би безперечно допомагало краще розвивати наші контакти і наші зв'язки. Я знаю, що в Брюсселі, наприклад, ще немає повноцінного посла на двосторонньому рівні. Yeah. Є повірена в справах, яка має двох помічників з дипломатичним рангом, є консул. Але це ж не досить, якщо працювати. Знаєте, повірена в справах також займається зв'язками з Люксембургом. А Бельгія дуже складна країна. Тут, крім федерального уряду, ще 6 інших урядів місцевих, регіональних, суспільних і так далі. Посол би не завадив, я розумію, пане Зенуте. Є над чим працювати, знаєте. Так, я сподіваюся, що ситуація матиме тенденції тільки до покращення. Спасибі вам величезне, я, на жаль, мушу вас відпускати вже за браком часу. Зенон Коваль, бельгійський дипломат, спеціальний радник посольства України у Бельгії. 92-95 років колишній представник франкомовних урядів Бельгії при ЮНЕСКО у Парижі. Дякую дуже.